Всім привіт! Ви на каналі Look & Draw, подивіться, намалюйте. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків по підручнику Fly High Ukraine для 2 класу. От наша тут. Сьогодні будемо сторінку 34-35. Да. Давайте. My Fly High Diary. Мій щоденник Fly High. Мій щоденник навчання. Right. Напиши. What? Тут треба написати те, що ми знаємо. Подивимося, що ми знаємо. What this is a doll? Друге. What this? It's an elephant. What this? It's a book. What this? It's an octopus. Це восьминіг. Натисніть відео на паузу і напишіть. Так. Приступаємо до другої вправи. Listen, послухай, and speak. І наклейте. Then write. І напишіть. Yes або ні. Так або ні. The car... What this? It's a crayon. The crayon is yellow. Бачимо, що ні. Він pink. Розовий. The book... What this? It's a book. The book is pink. Ні, неправильно, бо ми бачимо, що book yellow. Книжка жовта. What this? It's a pen. The pen is red. Yes, бо ми бачимо, що ручка червоного кольору. The rubber is green. Правильно, бо ми бачимо, що резинка зеленого кольору. Так, приступаємо до третьої вправи. Так, матч, з'єднай. Open the door, буква D. Close the window, літера A. Stand up, підведіться, B. Sit down, літера C. Write on the board, літера F. Літера F. Be quiet, please, літера I. Так, тепер будемо зараз write, напиши. Ну давайте дивіться, скільки тут роботів. Не треба писати цифру тут, а просто треба додати букву червону S. Robots. Ось тут stickers, crayons, cars, машини. Приступаємо до п'ятої вправи. Silk and write. Введи і напиши. That is a robot. Бо робот на відстані. Правильно. This is a watch. Це годинки. Правильно. This is a car. Це машинка. That is a ball. На відстані ми бачимо, що м'ячик. My brother. Проект. Мій проект. Ну тут ви можете собі в класі, то треба класом робити. Ви можете собі такий проект зробити. Ну, наприклад. A crayon. Two blue sticker. Two blue books. A pen. Four pencils. The notebook. Зошит. Ви можете собі тут на останній сторінці. На сторінці
136 і 137 прочитати отакі, наче то, що ми вивчили слова. Давайте зі мною повторюємо. School – школа. Bag – портфель. Pencil – олівець. Pen – ручка. Rubber – гумка. Book – книжка. Spell – говорити по літерах. Chair – стілець. Write – напиши на дошці. Board – дошка. Car – машина. Ball – м'яч. Doll – лялька. Stickers – стікер наклейки. Крейон – олівець. Карт – листівка. Робот. Birthday – день народження. Кейк – торт. Present – подарунок. Watch – годинник. Frog – жаба. Teacher – вчитель. Board – door – двері. Window – вікно. Stand up – підведись. Sit down – сідай. Тепер беремо activity book і продовжуємо тему уроків. Activity book беремо. Робочий зошит. Сторінка 22-23. Ну, вот тут school and тут треба тут теж вписати і писати. Тут треба вже. What this? Що це? It's octopus. Що треба ставити? And. Викреслюємо. And. Spell octopus. Треба вписати spell. Во. Тут викресляємо. Spell. O-C-T-O-P-U-S. Тепер треба лишився до речень писати. Happy birthday! З днем народження! Викреслюємо happy birthday. This your present. Is треба викреслити. It's a pen. Це ручка. It's треба викреслити. І останнє thank you. Дякую. Q викреслюємо. Тепер right, напиши. Ну тут, наприклад, it's a board, це дошка. They are crayons. Во, ті олівці і дошка. Тут що в тебе? На третьому рунок. Що на третьому? Правильно, there are books. На четвертому. It's a window, це вікно. На п'ятому they are bag, портфелі. Ви тут маєте знайти предмет нове. Ball, м'яч. Отут present, подарунок. Тут doll, робот, watch. І останній кейк. Натисніть відео на паузу і зробіть це. А ми зараз переходимо до другої вправи. Матч, з'єднай. This a car. Це автівка, во, близько. That is a car. Показує хлопчик на малюнку. Бачимо, що машинка далеко. І This is a cat.
Переходимо до сірки. Обведи. Stand up. Підведись. Тут, що робить хлопчик. Ми бачимо, що відкриває. Open the door, please. Що тут робить дівчинка? Sit down, please. Сідай, будь ласка. І що робить дівчинка? Закриває. Close the window, please. Зачини вікно. My English. Моя англійська. Read and color. Прочитай і розфарбуй його. Отут є такі казочки, смайлики, які ви уроки досягнули. Good. Отут такі смайлики, які ви приз отримали. Well, very good. Від very до very good. Дуже добре. Можете такий смайлик обрати. То непогано, то погано. Ну, а то супер вже. Ну, давайте нагадати час. Приступаємо до... Що тут пише? What this? It's a pen. Що це? Це ручка. What are they? Що це? There are balls. Це м'ячі. Багато має бути м'ячів. This is a car. Це машинка. That is a ball. Це лялька. Stand up. Підведись. Sit down. Сідай. Наш урок добігає слово завершення. Дякую за увагу. Дякую за увагу. І всім до нових зустрічей. Побачимося наступного разу. Goodbye. See you next time. Побачимося наступного разу. Goodbye. Па-па.